«Чекаєш на дощ? Зустрічай разом з ним першу. Настало тепло і висока вологість. Приготуйся до борошнистої роси. Як мені не хворіти та вирости здоровим в таких умовах? От якби господар купив Міравіс». Міравіс від Сингента забезпечує тривалий захист проти широкого спектру хвороб. Навіть у складних погодних умовах. Міравіс. Жодних драм. Хворобам врожай не віддам.